7314 випускників на Тернопільщині взяли участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури. Не з'явилися у пункти тестування 280. Як розпочиналося тестування, бачила наша знімальна група. Біля дверей школи номер 24 черга вишукувалась ще перед 10-ю, адже о 10:50 двері пункту тестування зачиняються. Ну, тестування готовий, а збираюсь поступати в інститут. Де саме яку спеціальність ви для себе обрали, чому саме в житті вона вам буде потрібна? Ну, я збираюсь поступати на лікувальника і вчитися на хірурга. Ще спеціалізацію ще не обрав. Ну, так то планується хірургом бути. Я з вересня готувався до умови з репетитором з української мови, а до хімії біології і то ще з літа до репетитора. Зараз розраховуєте, скільки балів отримати? Приблизно хоча б ваша планка. Хочеться максимальний. Переживаючи. Наскільки відчуваєте готовність до української мови літератури? Ну, готувалися того, надіюся, на 180 здамо всі. За випускників хвилюються їхні батьки. Звичайно, хвилююся, тому що син здає українську мову літературу, готувався наполегливо і сподіваємося на хороший результат. Головне, щоб він не переживав, щоб йому пощастило. А декого прийшли підтримати і шкільні вчителі. Класний керівник та вчитель української мови і літератури Надія Мартинюк приїхала з Ангелівки Тернопільського району. Звичайно, хвилювання для дітей, за учнів. Сьогодні вирішується їхня доля майбутня. Нарешті двері відчиняють, впускають по черзі. До випускників звертається відповідальна за пункт тестування. Аудиторії розписано в вестибюлі. Ви зможете знайти, коли, куди, кому попасти. Домовились? Я бажаю вам всім успіху. Процедура пропуску у пункт тестування триває майже півгодини. Усі шукають себе у списках та займають відповідні аудиторії. Їх 17. Тут проходять тестування 255 абітурієнтів. У двох із них номер сертифікату і його наліпка на парті не співпадають. Однак до ситуації поставились з розумінням. Щоб прийти на пункт тестування, поки що нема такого, щоб діти щось забули, бо зазвичай таке буває. Поки що діти прийшли з усіма потрібними документами. Але були такі випадки, ну, наразі два таких випадки у нас є, що номер сертифіката не співпадає з номером наліпки на парті. Ну, це трапилося тому, що ці дітки спочатку реєструвалися, перший раз, пізніше щось передумали, або здавати якийсь предмет, або хотіли додати якийсь предмет, і вони повторно перереєстровувалися. І, можливо, в зв'язку з цим не співпадали ось ці номери. Але діти допущені і зайняли свої місця в аудиторії, і це буде прописано і в аудиторних протоколах, і буде прописано в карті спостереження. Цьогоріч вперше абітурієнти мали можливість обирати рівень тесту з української мови та літератури – базовий чи поглиблений. У цьому пункті тестування усі складають базовий рівень. І вже від сьогодні до наступного тестування готуватимуться ті, хто обрав французьку мову. ЗНО із цього предмету відбудеться 3 червня.